Наркосирія. Як на руїнах війни розквітла каптагонна економіка пігулки джихадистів, які служили психостимуляторами для солдатів, стали найважливішим джерелом доходу для режиму Асада. Психостимулятор Каптагон заполонює Близький Схід і особливо Саудівську Аравію. Його виробляють фармацевтичні фабрики в Сирії, які приносять режиму Асада мільярди доларів і дають козир у перемовинах про нормалізацію відносин із арабськими державами. Що таке Каптагон? Каптагоном називають маленькі білі таблетки, марковані двома літерами «С». Вони містять дві психоактивні речовини – амфетамін і теофілін, які викликають у мозку секрецію норадреналіну, що активізує стан «бий або біжи», а також дофаміну та серотоніну – гормонів радості і задоволення. За кілька хвилин після проковтування таблетки Каптагону людина відчуває приплив сил і впевненість у своїх діях, і цей ефект триває кілька годин. Хоча після вживання наркотику побічних ефектів може не виникнути, зловживання каптагоном викликає глибоку депресію, тривожність, стомлюваність, безсоння, прискорене серцебиття й у поодиноких випадках сліпоту, глухоту або інфаркт. Як Сирія стала нульовим пацієнтом, який заражає Близький Схід? У 2013 році Каптагон, за свідченням The Guardian, розпалював громадянську війну в Сирії. Білі пігулки з двома «С» здобули погану славу як пігулки джихадистів, після повідомлень про те, що курдські ополченці знаходять їх у вбитих бойовиків ІДІЛ. Пізніше з'ясувалося, що військовослужбовці армії Башара Асада та прозахідних опозиційних угруповань також масово вживають Каптагон, щоб набути бадьорості, рішучості і безстрашності. Армії у всьому світі шукали святий Грааль – речовину, що дарує людям хоробрість. І Каптагон підійшов, розповідає доктор Лондонського королівського коледжу психіатрів Радж Персауд. Він не дає вам дистильованої хоробрості, але наділяє вас прагненням рухатися вперед і змінює свідомість так, що ви не розумієте, страшно вам чи ні. Ви відчуваєте ейфорію, ви не відчуваєте болю. На початку 2010-х років Каптагон експортувався для потреб угруповань, що воювали в Сирії із сусіднього Лівану. Однак до 2015 року підконтрольний Башару Асаду промислово розвинений регіон Сирії перепрофілював власні фармацевтичні заводи на випуск військового наркотику та переніс ліванські виробництва на свою територію. Ослаблена війною Сирія виявилася оптимальним місцем для організації транснаціональної наркоторгівлі, описував у 2016 році становлення Сирії як наркодержави колумбійський журнал міжнародних відносин. Україні було багато потужностей для виробництва контрафактних ліків, а також дороги, що добре функціонують, і налагоджені контрабандні маршрути для експорту різноманітних нелегальних товарів. Коли Збройні сили Сирії зосередилися на війні з повстанцями, вони покинули свої пости вздовж кордону, переклавши всю відповідальність за боротьбу з контрабандою на сусідні держави. Усе, що залишалося, це щоб якесь збройне угруповання в Сирії забезпечило захист виробництва та трафіку Каптагону. Уряд Башара Асада завжди заперечував свою причетність до перетворення Сирії на світову столицю Каптагону, звинувачуючи в наркоторгівлі повстанців. Але після витіснення повстанців у північно-західний кут країни, у західних експертів не залишилося сумнівів, що правлячий режим контролює багатомільярдну наркоіндустрію, використовуючи її як дійну корову та розмінну карту в міжнародних переговорах. Чому військовий наркотик набув популярності на Близькому Сході? Феномен вибухового розповсюдження каптагону в арабських країнах частково пояснюється низькою вартістю. У Сирії одна доза коштує півдолара, на вулицях Йорданії – 2,5 долара, а в нічних клубах Саудівської Аравії – від 10 до 25 доларів. Також під брендом «Каптагон» продаються суміші амфетаміну з героїном або «Віагрою», що не мають ефекту «бий або біжи» і дешевші. Різновиди білих пігулок із двома «С» просуваються на чорному ринку як засоби для схуднення, як кокаїн для бідних і як доступна альтернатива алкоголю, який у Саудівській Аравії заборонений. Контрабандний віскі там коштує близько 800 доларів за пляшку. Згідно з дослідженням Арабського центру у Вашингтоні, попит на «Каптагон» зростає через високе безробіття серед молоді, рівень якої у багатої Саудівської Аравії становить 29%, а бідній Йорданії – 50%. Багато юних саудитів та йорданців вважають своє життя безперспективним та нудним і використовують білі таблетки, щоб розвіяти похмурні думки, розслабитися і розважитися. Розмір ринку Каптагону. 2022 року силові структури країн Близького Сходу конфіскували понад 370 мільйонів таблеток каптагону вагою понад 60 тонн. Це видима вершина айсберга, основна частина якого залишилася непоміченою чи неврахованою.
У недавньому прес-релізі британський уряд повідомив, що 80% каптагону виробляється в Сирії, а обсяг нелегальної торгівлі цим товаром може сягати 57 мільярдів доларів на рік. Це втричі більше, ніж наторговують усі наркокартелі Мексики. І на тлі цієї каптагонної індустрії блиснився легальна економіка Сирії з 11-мільярдним офіційним ВВП в доларовому еквіваленті та 1-мільярдним експортом також у доларовому еквіваленті. Політичні вигоди для Сирії. Аналітики припускають, що Башар Асад хоче імітувати боротьбу з наркотрафіком, щоб домогтися нормалізації відносин з іншими арабськими країнами, отримати від них гроші на повоєнну відбудову та обійти санкції Заходу. Держави Перської затоки не можуть прямо виділити гроші уряду Асада, поки він під санкціями. Але вони можуть передати кошти владі Сирії через проєкти ООН в обмін на дії Асада проти Каптагону, цитує Associated Press Карама Шара, експерта Вашингтонського аналітичного центру New Lines Institute. У травні 2023 року Сирію знов запросили до Ліги Арабських Держав, з якої її виключили у 2011 році у відповідь на жорстке придушення протестів режимом Асада. За даними Associated Press, протидія торгівлі каптагоном була основною вимогою арабських країн у перемовинах щодо припинення політичної ізоляції Сирії. Башар Асад явно дозволив розгромити частину своєї наркоіндустрії. З його дозволу Йорданія 8 травня 2023 року нанесла по півдню Сирії авіаудари, які вбили відомого наркобарона Мерхіаль Рамтхана разом із дружиною і 6 дітьми, а також зруйнували каптагонну фабрику біля міста Дераа. Експерти називають це політичною грою, у якій Башар Асад може віддати на поталу шматочки своєї каптагонної економіки в обмін на отримання компенсації від арабських країн.